Слов'янські дороги – тема не нова і вкрай наболіла. Чи є у міської влади плани щодо їх ремонту? На зустрічі з міським головою Нелею Штепою ми з'ясували, що такі плани є. Сьогодні в бюджет міста будуть закладуватися гроші на ремонт дорог. І я вам хочу сказати, достатньо кількість для того, щоб проблем не було. Єдине, що я можу обіцяти місту, що ця робота ремонту дорог буде контролюватися міськими властями, так як сьогодні, вот, наприклад, ми робимо уборку дорог. Я вам скажу, що за кожною бочкою, а їх несколько їздить по городу, які сьогодні поливають дороги. За кожним грейдером сьогодні їздить наблюдатель від міського голови. Сьогодні так просто ми не платимо в день 18 тисяч гривень за очистку дорог. Ні, звісно. Сьогодні за 24 часа відпрацьованого часу люди получають водопоніження, люди по договору сьогодні получають гроші. Тому повірте, що ті роботи, які раніше виконувалися для того, щоб тільки відмити гроші, такого не буде. Будуть отримувати і будуть закриватися акти виконаних робіт тільки там, де вони дійсно сьогодні виконані. З'ясували ми і наміри міського керівництва щодо вулиці Волочської. Головним її руйнівником є вода. Звичайний ремонт цієї проблеми не вирішить. Сьогодні над розв'язанням завдання працюють проєктувальники і вже надали 6 варіантів виходу з ситуації. Отже, чекатимемо весни. Загалом же розібратися у міських проблемах можна багатьма шляхами.